Євген Погорєлов, автор дитячих казок, вважає, що сучасні діти потребують особої уваги. Його казки написані зрозумілою для дітей мовою. А ще твори не тільки розважають малечу, а й допомагають у вивченні іноземної мови. Так, тож доброго ранку вам. І сьогодні Євген прийшов не сам, за своїм племінником Арсенієм. Доброго ранку і тобі. Mm-hmm. Отже, сьогодні поговоримо на таку тему, актуальну до сьогоднішнього дня, сьогоднішнього свята, як святкувати з дітками Хеллоуін. Тому що по-різному це трактують, взагалі це свято, деяким воно не подобається, чому переймають ці традиції з Америки до нас. Як ти думаєш, чи варто все ж приймати ці традиції і святкувати це свято у нас в Україні? Якось от його відзначати. Я думаю, что можно любые традиции принимать на себя, и если это несет какую-то пользу. В данном случае Хэллоуин, да, особенно вот в разрезе празднования с детьми, да, он очень важен, потому что это мотивация. То есть дети до определенного возраста не воспринимают такое слово, как нужно, да, а их нужно мотивировать ко всему. То есть в данном случае это мотивация провести время вместе, это мотивация что-то сделать руками, это мелкомоторика, это абстрактное мышление, это фантазия и креативность. Да? Mm-hmm. Это, например, мотивация провести время с друзьями, да, то есть это команда образования, и, то есть это все те важные вещи, которые нужны, и для этого абсолютно любой праздник подходит. Но у Хэллоуина есть, на мой взгляд, очень важная особенность, это возможность познакомить ребенка с какими-то своими страхами, но представить их не совсем страшными, представить их как ну, что-то обычное, mm-hmm. что-то, с чем вполне можно сжиться, и что-то, что не всегда приносит, ну, какой-то вред или опасность. Поэтому здесь сплошные плюсы, и абсолютно неважно, какой праздник мы перенимаем, если мы видим пользу для наших детей в этом, то можно брать, делать, абсолютно не думая. Я так розумію, що через це свято можна з дітками вчити і англійську мову, тобто якісь англійські вислови, там вони є свої. Да. Ну, а все не погоджується, так? Через любой праздник позаимствованный, да, можно учить, ну, те или иные выражения. Это хорошая практика, но это скорее доп-бонус, да, потому что, ну, в целом здесь надо, ну, смотреть, что сам праздник приносит, и что вот возможность провести его вместе с ребенком, возможность там организовать как-то целый интерактив, да, по этому поводу, какую здесь приносит пользу. Ну и, естественно, да, дополнительная выгода – это какие-то позаимствованные выражения, которые стали выразы, да, как так кажут, и их можно будет понимать лучше, например, при потреблении контента на этом языке и так далее. Угу. Отже, у нас йде підготовка до Хеллоуіна, наприклад, з дитиною. Як їй пояснити, що це за свято? От спитаю, а звідки воно пішло? А чому ми його святкуємо? От, можливо, якийсь приклад, чи от від тебе як батька порада, от як пояснити дитині? Ну, я захожу всегда очень издалека, на самом деле информации достаточно, как объяснить, да, просто ее нужно упростить. Нужно просто сказать, что в этот день все монстры выходят на землю, и для того, чтобы, ну, это самое простое определение, которое я, наверное, знаю уже очень много лет, десятков лет, да, и о том, что почему все одеваются в костюмы, чтобы их перепутали и не забрали, да. Вот, а потом просто объяснить, что, ну, это такая ночь, когда они выходят, когда вот на них можно посмотреть, их можно, ну, воочию увидеть, но на самом деле сразу плавно перейти к интерактиву, да, когда, например, ну, у нас это еще не очень пришло, да, но тем не менее, когда мы можем ходить по домам, вот, и требовать угощения так, и получать те же самые конфеты и сладости, это любой ребенок любит, это всегда очень здорово, и для ребенка это будет фокусом. Для детей постарше уже, ну, как мы на сайте написали в нашей статье, познавательно, как нам кажется, есть еще возможность там организовать вечеринку, например. А здесь вообще очень много моментов, которые, ну, объединяют. Здесь надо и сделать приглашение. Если не делать вечеринку, то можно сделать хотя бы открытки, их можно сделать своими руками. Либо хотя бы посидеть в электронных шаблонах в интернете, да, и найти. Ну, сейчас все диджитализируется, поэтому как бы не стоит этого, ну, прямо пренебрегать. Все равно провести час из дитину, так? Конечно, разом, конечно. То есть дать ему возможность выбрать, там, что-то ему посоветовать, что-то финализировать с ним, его старания, и потом, то есть для него это идея, для него это цель, а ничто не мотивирует людей так, как цель. Круто, це круто. Розкажіть, як ви святкуєте це свято? Як у вас в родині? Чи підготували вже свою оселю до цього свята, чи прикрасили її? Ну, украшаємо немножко зарані, да? Ну, давай, Арсені, розкажи. Я тільки сьогодні буду украшати свою квартиру. Я планую нарезати тикви із бумаги, розкрасити їх і щось таке, щось прикольне приготувати там на ужин. Як серйозно готується. Чи друзів запросив?
Нет, я только с семьей просто не буду. Ага, с родиной. А по сусідам будеш ходити за солодощами? Mm-hmm. Я думаю, це сусіди дуже здивуються. Якщо вони не святкують, це дуже смішно буде. Ну да, но этот элемент еще не очень в нас вошел, как бы, ну, и не обязательно же перенимать все, да, то есть важно перенять лучшее, ну, как бы, то, что нам полезно, и этим пользоваться, поэтому как-то так, ну, то есть все, что сказал Арсений, да, это возможность провести время вместе, это вот, ну, какой-то творческий подход, это, ну, про кулинарные какие-то направления на Хэллоуин, это вообще тренд крайних нескольких лет, и он, я когда смотрю просто, что делают, как печенье, пальцы, мумии, и как бы, ну, это прямо вау, я, ну, серьезно, такую десертную линейку, как на Хэллоуин, нигде не встречал, да, то есть мы привыкли к Рождеству, это какие-то человечки, прянички, ну, и так далее, да, а здесь, ну, прямо столько существ, и как они все это делают, ну, первый взгляд такой, что ты не, вообще не понимаешь, как это создать. Але все одно вже почали потрошку ці традиції вже більш популяризувати, так, Хеловіни у нас в Україні. Да, я на самом деле считаю, что эти традиции, которые у нас сейчас в Украине, то есть их там не было. Ну, то есть они сюда пришли, модернизировались, дополнились. Это уже, по сути, наш праздник, он просто повод был взят, да, откуда-то издалека. Ну, и все. Ідею взяли, але взяли по-своєму, да, так? Да, да. Так. А який образ у тебе буде, можливо, сьогодні? Я не знаю, який я хочу образ, но поки ще буду думати. Ага, ти ще думаєш, так, до вечора ще час є, я думаю, придумаєте. Євгене, але ти ж пишеш казки, дитячі казки. Чи думав ти якийсь, можливо, страшний сюжет написати для дитини? От, можливо, якось по-новому? Я думаю, що вистачає дорослих страшних казок. І, ну, насправді, ну, сказка для мене – це завжди з гарним кінцем. Ну, тобто, там все має бути добре. І я думаю, що, ну, це буде сталим, ну, і це так і залишиться. Але, ну, поки сюжет розвивається, то там страшні моменти мають бути, тому що вони напругу якусь дають, вони, в принципі, цікавлять читача. Угу. Тому, звичайно, в деяких казках, ну, навіть, розумієш, щось загубити або щось, ну, не потойбічне, а щось земне, да, але що, ну, не дуже добре виходить, це теж страшно. Ну, тут, ну, немає якоїсь принципової позиції. Завжди в історії є щось страшне, яке потім вже закінчується якось добре. І поділись з нашими глядачами, можливо, вже є якийсь сюжет, вже пишеться і вже скоро вийде нова книжка, нова історія. Ну, пишеться нова книжка, тобто там, знову ж таки, 5 історій, тут зараз лише перша колекція продається, а зараз у нас новий сезон, новий старт, ми їх, да, ми, ну, багато чого змінили, ілюстрації змінили, і трошки там мову змінили, трошки додали англійських виразів, щоб вони були більш комунікативними. Ми робимо аудіоверсії українські, тобто це навіть відео, і вони трошки інтерактивні, там, з графічними елементами. І, ну, це буде для кожного читача, вони все так же в такому боксі, тобто, я думаю, до початку грудня почнуться вже розсилки боксів, тому що у нас багато, ну, замовлень. І також ми таку штуку зробили, як персональний бокс для дитини. Тобто, там буде написано не лише «Погрєлов Тейлз», там буде написано «Погрєлов Тейлз фо Іван», наприклад. Слухай, як круто, так, да, і ми ідеї класні. Зробили абсолютно безкоштовно для людей, які там хочуть. Ми там зробимо 50 таких боксів, типу, всім, хто перші 50 замовлень зробить. І от починаючи з завтра, з наступного дня, з 1 листопада, ми просто 50 боксів зробимо для дітей, щоб там було їхнє ім'я. Тому що нам здається, що цей бокс дуже практичний. В ньому можна будь-що там таскати, там для хлопчиків це якісь машинки невеличкі, або там так, ще щось. Дуже класно. Да, або там фотокартки там для, ну, тих, хто подоросліше, да, або там листівки якісь. Ну, він, ну, класна така штука. І якщо це буде, ну, з ім'ям, то це точно не переплутиш, це точно, ну, якось воно своє. Я думаю, що для дитини це важливо, і ми хочемо зробити таку штуку. І ми запускаємо ще пазли. Це будуть пазли з сюжетів. У нас є одні, тут які загальні такі, і до кожної казки це буде також пазл, тому що це важлива штука для розвитку, да? Дитин – це абстрактне мислення, це уява, це пам'ять, це, ну, якісь, ну, такі ж речі, так, які дуже корисні. Пізнаємо казки і сюжети через такі от розваги маленькі, да, так? Так, да. Ну, це навіть не розваги, це такі корисні розваги. Ну, от, корисні ми ж розваги. Позиціонуємо себе як розвиваючий проєкт, тому ми маємо щось постійно робити, розвиваючи, і все нове.
Слухайте, це круто. Дякую вам, що завітали, розказали, як Хеллоуін святкувати з дітками. Я думаю, батьки, які от сумніваються, тепер знають, що це можна легко подати і розважитись, просто провести час разом з дітьми. Я бажаю вам гарного святкування сьогодні, щоб ви святкували, щоб Арсеній таки придумав свій образ сьогодні. Не дуже страшний, але веселий і класний. Дякую вам, гарного дня сьогодні.